До війни я був фотограф. Ну, як правило, я знімав в театрах, тобто балет, театральні вистави, також моделей, журнали, обложки. Все, що можна було знімати, все знімав. Але, да, біль всього – це театральна зйомка. Повномасштабну війну, розповідає Євген, зустрів вдома у Харкові. На третій день, якщо я правильно пам'ятаю, почала по Харкову працювати авіація, і я вивіз родину на захід України. І коли вони були в безпеці, я вирішив, що треба йти воювати, захищати. В мене був білий квиток, я ніколи не служив, тим паче не воював, але ну, я нікому не дозволю ображати своїх близьких і рідних. Щоб потрапити на фронт, каже Євген, тричі приходив у військкомат. Ми, коли виїхали на захід України, ми приїхали у Тернопіль. Я в Тернопілі пішов до воєнкомату, дуже з ними сварився, але мене не взяли. Сказали, що подзвонять. Потім я поїхав до Києва. В Києві мені теж сказали, що мені подзвонять. Мене не взяли до армії. І ну, десь через тиждень от, після Тернополю, тобто я вже приїхав в Харків, і я відразу з вокзалу пішов до воєнкомату з вещами і... Вже там учинив скандал і мене прийняли. Євгена направили на службу до Нацгвардії. Після проходження навчання із липня минулого року він служить на Донеччині. Мене на Донеччину вже перевели як командиром гармати, артилериста. Ми працюємо на багато видів зброї. В нас не одна артилерійська система, пушки, гаубиці. Тому... Моя команда – це, як правило, від 6 до 10 людей. Основні люди – це командир гармати, навідник, заряджаючий, комплектувальник снарядів. Основне в роботі екіпажа гармати, каже Євген, – це командна злагодженість. Так, ці люди, ну, ми як сім'я, як родня. Всі друг друга розуміють з полуслова і навіть без слов. Тобто кожен знає, що робити. Від цього залежить наше життя. Втрата одного з наших побратимів – це для нас дуже велика трагедія. Це як втратити рідну людину. Нині підрозділ Євгена працює на Лиманську-Кремінському напрямку. У нас точно так же літають і БПЛА, і дрони камікадзе, і артобстріли, і авіація. По нам точно так же ж працюють всі, хто тільки можуть по нам працювати. Тому що артилерія вважається одною з пріоритетних цілей у ворога. Тут є відчуття відповідальності, що треба. Треба робити, треба воювати, треба захищати, тому що ну, не можна ображати наших людей. Це наша країна, наша земля. У перерві між боями, каже Євген, знаходить час для улюбленої справи. Насправді це ж, коли більшу частину життя ви займаєтесь фотографією, і це... Дуже любима справа. Так, фотографую, стараюсь, коли є щось дуже цікаве, якщо це не шкодить роботі. Тематика не дуже подобається, але маємо, що маємо. Знімати все рівно хочеться. Ця війна має закінчитись одним сценарієм, каже боєць. На мій погляд, повним розгромом російської армії. Наші кордони 91-го року, залізобетонна стіна 12 метрів і ніколи їх не знати. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Юлія Бережна. Суспільне новини Донбас.